Галасюк народився 28 серпня 1981 року у Дніпрі. Народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва. Протягом цього тижня ми дізналися, що валовий внутрішній продукт України зростає аж на 1,2% за 10 місяців. Цього року економіка грає важливу роль не просто важливу роль, а економіка це найголовніше, що може бути в країні. Бо якщо є в країні сильна, успішна економіка, то це означає, що буде і здорова політика, це означає, що буде потужна армія, це означає якісну освіту, медицину і нормальний рівень життя громадян. На жаль, сьогодні ми не маємо адекватної економіки в п'ять разів. Відстаємо від рівня Євросоюзу за рівнем добробуту. От подивіться ті цифри, які ви навели, що уряд сьогодні каже, що на 1% Економічне зростання. Що таке 1% економічного зростання? Це е, арифметична похибка. Громадяни цього абсолютно, по-перше, не відчують. По-друге, на жаль, на сьогоднішній день економіка мінімальна взагалі залежить від діюріду. Чому? Тому що Україна переважно в світ продає необроблену сировину. Ліс кругляк, залізну руду, кукурудзу, зерно, метал, або навіть металобрух. Ті товари, які коштують найменше. Коли ми у фракції Радикальної партії проведемо. Мели такий фаховий аналіз і вивчила, я кажу, від чого найбільше залежить українська економіка і добробут українців. Я був просто шокований. Найбільше українська економіка залежить якраз на ціни на сировину, на ту саму руду, на той самий метал, на те саме зерно і кукурудзу. Україна на них не впливає. Які ціни є на світовому ринку? Так сьогодні ВВП України себе поводить. Один відсоток це є наслідок просто короткострокового коливання на сировинних ринках. Більш того. Цю ситуацію потрібно виправляти, від'язуватися від сировинної хвороби. Бо якщо ми будемо мати один чи два чи навіть три відсотки зростання ВВП, це буде означати, що ми ніколи не будемо економічно в Європі, що доходи українців не будуть по суті зростати, а будуть залишатись такими же братськими, як є сьогодні. Європа піде вперед, а ми залишимося в минулому, тому саме тим і обумовлено було введення мораторію на експорт ліса крогляка. І крім того, пане вікторе. Україна в такій ситуації дуже залежна від зовнішньої кон'юнктури. Абсолютно. і ми про це якраз нас, будемо сьогодні говорити. І Якщо кон'юнктура добра, у нас ну нібито все добре. Тільки що змінюється, катастрофа настає. Тобто це є по суті наслідок такого, знаєте, сиров... це сировинний дрейф. Це значить відпустити кермо економіки, відпустити кермо держави і просто пливти за течею і е, в диряву цю бочку наповнювати інколи кредита в МВФ для того, щоб створювати ілюзію стабільності. Чому ми ввели мораторій на експорт лісокругляка? Дійсно, ми Гамляшком з колегами минулого року з однодумцями в парламенті вибороли заборону на вивезення з України лісу кругляка, тобто необробленої деревини, на 10 років. Ви правильно кажете, що перша частина мораторію вона вступила в дію рік тому, значить, стосується всіх деревних порід, окрім сосни. На сосну вступає з 1 січня 2017 року. Вступає, ніхто не відміняв, ніхто не відмінить цей мораторій. Це по перше, чому це важливо? Тому що подивіться, що відбувалось, і наразі відбувається ще частково до Нічого дня український ліс кругляк за безцінь виїжджає за кордон, переважно в Європу. Щоб потім в Європі з нього зробили меблі, папір, енергетичні пелети, значить поли і так далі. Тобто, хто зробив? Дуже часто українці, заробітчани вимушені, які руйнують свої родини для того, щоб їхати переважно з західної України за кордон, для того, щоб там заробити капічину, надіслати своїй родині, бо не мають роботи в Україні. Вони хочуть туди їхати, та ні, вони хочуть жити разом з своїми родинами, але в них. Немає такої можливості, тому щоб покласти край цій ганебній ситуації, коли українська деревина їде за безцінь, в тому числі в Європу за кордони, переважно в Польщу, в інші сусідні, в Румунію, в інші сусідні країни. Наші заробітчани там з нею роблять готову продукцію. Потім присилають нам меблі, які ми не можемо купити. Ми дивимося в них ціни в євро, в доларах, такі що це просто як в музеї. Да? І потім Європа нам каже: у вас немає коштів, щоб купити. Ви бідні. Давайте ми вам допоможемо, дамо кредит на 10-15 років. Але. Тільки за умови, якщо ви дозволите без проблем вивозити ваш ліс кругляк, відмінити мораторій на експорт лісу кругляку. Так, от я хочу заявити, і як заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка, як голова комітету промислової політики підприємництва, ми не дамо відмінити мораторій на експорт лісу кругляка. Він буде працювати. Слава Богу, це залежить а не від Єврокомісії, а не від Жан Клода Юнкера, а не від президента Петра Порошенка, а не від прем'єр-міністра. Це сьогодні залежить від українського парламенту, і український парламент не. Дасть споплюжити українську промисловість впевнені, екологію і здати Ви впевнені, інтереси. що парламент не перегляне своє рішення? Чим чи певним тиском чинові далі. Зовнішні. Тим я більше в цьому впевнений. Адже, от ми ви знаєте, що ми на днях провели масштабний парламентський круглий стіл, якраз ініційований комітетом, який я очолюю, і заслухали бачення. Промисловості та підприємництва. Абсолютно нагадаю, вірно. заслухали, радіше. заслухали там депутатів, причому не тільки з фракції радикальної партії. Безумовно, виступав ініціатор мораторію, Олег Гляшко, безумовно, виступали наші однодумці з різних фракцій та груп. І позиція депутатів одностайна. Депутати не дадуть відмінити мораторію. Безумовно, може бути тих з боку влади. Безумовно, будуть намагатися значить, неіснуючу коаліцію заставити проголосувати. Але ми знаємо, що коаліції немає, тому жодної реальної загрози щодо відміни мораторію я не вбачаю. Чому дуже важливо зберегти Україні мораторій? По-перше, я хочу доповісти, так як доповідав. Дав на цьому круглому столі, сьогодні хочу відзвітувати перед громадянами України, що мораторій, хоча він працює тільки рік. По всіх деревних породах, окрім сосни, але він вже сьогодні приніс великі економічні здобутки економіки України. Так, деревообробна меблева промисловість зросли на 15-16% в доларах США, тоді як загальна промисловість скоротилась на 4% в доларах США. Тобто, промисловість почала зростати. Друге, експорт оброблених лісоматеріалів. Я підкреслюю не просто не лісу кругляка, не сировини, а оброблених лісоматеріалів зріс на 11%, в той час, як загальний товарний експорт на жаль впав на 9%. П'ять Потім подивіться дуже важливо, податкові надходження зросли на 17% в доларовому вимірі в гривні зросли значно більше. Яка сьогодні галузь економіки демонструє такі надходження? А що це означає? Це значить, що ці кошти підуть на медицину, ці кошти підуть на пенсії, ці кошти підуть на освіту і на інші соціальні функції. Це говорить пан Віктор Галасюк, голова комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва. Пане Вікторе, а от ваші опоненти дають трошки інші дані. Вот я читав статтю. Присвячені цій же проблемі в поважному виданні. Інтернет виданні там наводяться трошки. Ну інші дані прихильники скасування з мораторію звертають увагу на те, що мораторій не дав істотного економічного ефекту, а головне не вберіг українські ліси від варварського вирубування. Крім того, таке грубе порушення, як угода про асоціацію, так і норм сот, суттєво погіршує імідж України. Тобто цей мораторій порушує угоду про асоціацію і норми сот. От і крім того, ще також кажуть про те, що а, і вже е, в, в міністерстві аграрної, до речі, політики, і тут, до речі, інша думка ніж з е, е, Держдісагентства, не підтримують цей мораторій. А от міністерстві аграрної політики кажуть, що експорт необробленої деревини нікуди не подівся а на 100% пішов, пішла контрабанда. Дивіться, значить, я прокоментую. По-перше, це не факти, а пропаганда. Причому цинічна пропаганда за якісь невідомо, які треба виясняти там чи грантові, чи якісь інші кошти. Да? Бо, от те, ті цифри, які я наводжу вам, це відповідь офіційна державної фіскальної служби на мій депутатський запит. Тому я стверджую, що ці цифри, які надані, це є офіційна державна статистика. Більш того, я хочу наголосити, що саме головне, що на сьогоднішній день інвестиції в галузь зросли. Вдумайтесь, в три рази везення обладнання імпортного деревообробного зросло в три рази. Що це означає? Це означає, що завтра це буде зростання заробітної платні, надходжень додаткове надходження до бюджету і нові робочі місця. Тобто сьогодні мораторій працює, але частина правди є в тому, що зросла контрабанда лісокругляку. Частина частина того ресурсу, який залишився в Україні, вона під виглядом дров вивозилася якщо загальна. Загальний експорт лісу кругляку скоротився десь на 600 тисяч кубів, то на 200 тисяч кубів при цьому зріс експорт дров? Тобто ми підозрюємо, що це контрабанда. Тоді в мене зустрічне питання до уряду, передусім до міністра фінансів Данілюка, хто насправді курує діяльність державної фіскальної служби. А хіба це не завдання міністра фінансів опікуватися боротьбою з контрабандою? Як це може бути? Ви знаєте, ми з нашими експертами у фракції радикальної партії порахували з кращими економістами України. Які обсяги контрабанди лісу за останні роки? Ви знаєте, за останні п'ять років контрабанда лісу кругляка склала понад мільярд доларів Сполучених Штатів Америки. Ви вдумайтесь понад мільярд доларів США. А нам сьогодні євросоюз каже: от вам 600 мільйонів євро кредиту. Да, відмініть мораторій. Та слухайте, якщо перекрити контрабанду, ми самі через п'ять років зможемо давати До речі, кредити була... євросоюзу і міжнародному мене, мене Є фонду. таке питання, а ціна питання от, дійсно євросоюз, така умова. Ви не отримуєте цей. Макро, макроекономічну допомогу на 600 мільйонів доларів, якщо не скасуєте мораторію. Ну, це було заявлено після і під час саміку. до речі, що це таке да. заліне, що це до речі, це... Щодо речі... що до макрофінансової допомоги. Що таке це називається так гарно, макрофінансова допомога? Насправді це довгостроковий кредит на 10-15 років, який треба буде віддавати, віддавати з відсотками нам, нашим дітям, коли вже забудуть, коли пішли ці 600 мільйонів, забудуть на другий рік, бо вони, вибачте, підуть в бюджет, їх там ну, це розкрадуть ні навіть по українську я навіть не кажу, стандартам. я навіть не кажу про це про саму суму, сам підхід. Ви розумієте? Тобто, по суті, шантажувати Україну, яка сьогодні є жертвою військової агресії з боку однієї з найпотужніших армій світу. Шантажувати по таких питаннях життєво важливих щодо питання СОТ, дуже важливо, ви порушили наші опоненти дуже часто що це порушує загжувають. норми СОТ. Да. Тобто кажуть і урядовці, що це порушує норми сот. От я вам доповідаю, я дав офіційний запит, по перше, на міністерство економіки. В чому полягає їх таке бажання, така мотивація, і хто їм дав завдання відмінити мораторій. Вони мені чіткої відповіді не дали, хто їм дав завдання. Тобто, там не прем'єр, не, скажімо, такого завдання, наскільки мені відомо, не давали. Хто всередині вирішив, чи то міністр економіки, чи хтось інший. Але виконуючи обов'язки міністра економіки, у своїй відповіді мені пише, що закони треба відміняти про мораторій, бо він протирічить СОД. сот. Вибачте, це не вігластво, це антидержавницька позиція. Оскільки тобто без аргументації? Ні, значить, з аргументації але ви розумієте, з такими адвокатами Україні не треба прокурорів. Да? Чому? Тому що насправді, згідно міжнародного законодавства, згідно міжнародного права, якщо якась країна світу має, наприклад, наш якийсь сусід поважний європейський, да має сумніви, що, наприклад, Україна чи інша країна порушує якісь норми сод, то що відбувається в такому випадку? В такому випадку ця країна подає ініціює спеціальні розслідування, щоб залучити і ту сторону, яка підозрюється в порушенні норм СОД, От інші сторони провести обговорення, розслідування. Це розслідування може тривати 3, 5, 7 років. Дуже... а в нас мораторій на 10 років. Ми розуміємо, що це означає. Це означає, що Міністерство економіки України по суті здає національні інтереси, причому здає без бою замість того, щоб захищати вітчизняного виробника, замість того, щоб захищати малий бізнес. А хто такі сьогодні деревообробники? Ви подивіться, сьогодні деревообробники по всій Україні вийшли під обласні державні адміністрації. Вже сьогодні за ініціативою радикальної партії низка. Обласних рад прийняли звернення до Верховної Ради, до президента, до прем'єр-міністра щодо збереження мораторію на вивіз лісу кругляку і Дніпропетровська, і Волинська. Це малий бізнес. Розумієте, не може уряд однією рукою декларувати правильні цілі і казати: ми за промисловість, ми за малий бізнес, ми за розвиток економіки, ми за добробут українців, а іншою рукою нищити власне виробництво, по суті, витискати робочі місця з України, в тому числі в Європу. А є ще й екологічний аспект. Я про це взагалі. Не кажу, слухайте, ми маємо дбати про не просто про сьогодення, не просто про фінансові питання. Ми, як Верховна Рада, як український парламент, ми маємо дбати про майбутнє покоління, про те, які ресурси вони отримують від нас в спадок. А ви подивіться, український ліс це один з найцінніших активів, який має Україна. От я вам наведу І, до речі, mm. пане, я от трошки перерву. У мене тут є цифри, і насправді здається, в Україні багато лісів. Їх не так вже і багато. Україна не дуже багата да. лісами, це хоча один, один з. Лідерів по експорту деревини, чому так ліс да. є таке поняття лісистість України, от да. одина лише одинадцять відсотків е коли в Європі 15-20%. відсотків 15 Тому це взагалі до певної міри і не просто економічна да. можливий екологічний І це питання національної безпеки. Більш того, я вам скажу, чому а, був введений мораторій а в тому числі сільське господарство, тому що Абсолютно. без лісів немає вологи, Абсолютно. немає нормального сільського а, господарства а тримати воду безумовно. Ну слухайте, е мораторій був введений, виходячи з міркувань подолання екологічної катастрофи, виходячи з міркувань ліквідації дефіциту деревини на внутрішньому ринку. Бо ви подивіться, я сьогодні проводжу наради з тисячами виробників цієї галузі. І вони кажуть одне те саме, що вони на аукціонах через корупцію, через хабарництво, через хеми не можуть купити деревину. А це тобто, вивозиться. Це так? нонсенс. А європейці значить можуть. Ви подивіться оцей графік. Так? Значить, Польща і Україна мають однакову площу лісів. Однакову площу лісів. При цьому Польща має зі своїх лісів. 25 мільярдів доларів, а Україна має 2,5 мільярди доларів. Тобто я говорю про те, що в Польщі виробляється папір, значить, пелети, енергетичні, меблі, поли, виробляються в обсязі 25 мільярдів. Так а в Україні 2,5 мільярди. Тобто в 10 разів менше. Хіба це може бути? Це що означає? Це означає, що українські ресурси природні працюють не на користь країни. Це Віктор Голосюк сказав, голова комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємств. Дякую, Дякую за участь у програмі. Запрошення. До нових зустрічей в ефірі.